Привіт, мене звати Свиш Любов, і тепер я студентка першого курсу Національного університету водного господарства та природокористування. Я обрала спеціальність архітектура та містобудування навчально-наукового інституту будівництва та архітектури. Мій конкурсний бал склав 199 балів. І я топ-абітурієнт у цьому показнику. Чому я обрала цю спеціальність? Тому що я завжди мріяла стати визначним архітектором. Чому на ВГП? Тому що тут вчилась моя сестра, і вона розказала мені, як круто тут проходить навчання.